Перша всеукраїнська студентська конференція «Проблема регулювання молодіжної політики в Україні» відбулася 4 грудня в Національному університеті «Острозька академія». Участь у заході взяли студенти перших п'ятих курсів усіх спеціальностей різних вишів України. Організувала конференцію студентська організація Острозької академії «Братство спудеїв». Її голова Данило Плахотін розповів про те, як проходила підготовка. Готували ми її протягом місяця, тобто ця конференція була досить спонтанною. Учасників близько 43. Більшість, звичайно, це учасники, студенти Острозької академії. Конференція обов'язково буде проводитися. Ми оголосили цю конференцію першою, тобто це презюмується те, що буде друга і третя. Думаю, що другу, третю і подальші вони будуть більш масштабні. Конференція розпочалась пленарним засіданням у прес-центрі академії, на якому учасників нагородили сертифікатами на отримання додаткових балів та розпланували подальшу роботу наукових секцій відповідно спеціальностей учасників. Продовжили конференцію на засіданнях наукових секцій, де учасники обговорювали проблеми молодіжної політики, її специфічні особливості в Україні, порівнювали тутешню ситуацію із закордонним досвідом. Ця конференція, до речі, дуже цікава, як для мене, оскільки вона стосується проблематики молодіжної політики. І оскільки я на секції є секретарем, то це доволі просто проводити організаційно таку конференцію. Олена Царук, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.